Вітаю в ефірі телеканалу М-студія. Інформаційна програма «Час», про що розкажуть журналісти нашого телеканалу. Дивіться коротко в анонсі. Нарахування субсидій – необхідне відшкодування. Ніяк не відкриють шкільний довгобуд. Харчування учнів – проблема громад. Не проїхати – затори через ремонт. Особливе свято – поважний ювілей. Відродили після кількарічної перерви. Зустрілися на пленері. Інформація про вилучення нерухомості у громадян за житлово-комунальні послуги не відповідає дійсності. Про це заявив сьогодні, відкриваючи засідання уряду, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Щойно почув, що з трибуни парламенту два народних депутата з поріднених політичних сил, опозиційний блок Юрій Вілку і батьківщина Юлія Тимошенко, заявили про те, що у українців за несплату коштів за житлово-комунальні послуги забирають квартири. Я хочу підкреслити, що сьогодні в Україні ніхто ні в кого за несплату житлово-комунальних послуг не забирає квартири. А якщо, не дай Бог, хтось дозволить собі простягнути свої брудні руки до українських громадян, які живуть в своїх помешканнях, використовуючи борги за житлово-комунальні послуги, ми по цим брудним рукам, як уряд України, дамо і захистимо кожну українську родину. Тому хотів би сьогодні звернутися до всіх, сказати, що це чергова брехня з трибуни Верховної Ради України, яка не має під собою жодних підстав. Тож прем'єр-міністр спростував слова окремих політиків. У свою чергу ми звертаємося до закарпатців. Якщо вам відомо про те, що за несплату комунальних послуг забирають квартири, просимо повідомляти за телефоном довіри 067 311 72 77. Наразі жодної інформації про те, що нібито за несплату комунальних боргів відбирають квартири, немає. На засіданні уряду прем'єр Володимир Гройсман також заявив, що ринок сільськогосподарських земель в Україні буде запроваджений лише після широкого обговорення та створення ефективної моделі такого ринку. Ми вважаємо, що без широкого обговорення моделі ринку земель в Україні жодних рішень про запровадження продажу землі бути не може. Хочу підкреслити, що меморандум, точніше мораторій, на заборону продажу земель сільськогосподарських в Україні діє. Незалежно від того, буде його продовжувати парламент чи ні, він є діючим. Прем'єр наголосив, що в першу чергу необхідно провести консультації з власниками, а Україні потрібна модель така, яка захистить реальних землевласників, яка не дасть 3-5-7 родинам скупити всю землю в Україні. І ми категорично проти того, щоб так відбувалося, додав Гройсман. Він запевнив, що перед впровадженням ринку землі будуть проведені широкі консультації з власниками земель. Гройсман також зачитав позицію українського уряду від 2008 року в меморандумі з МВФ, у якій тодішній прем'єр Юлія Тимошенко зобов'язувалася запровадити ринок сільськогосподарських земель. Юлія Тимошенко в 2008 році взяла на себе зобов'язання продавати українську землю. От підпис. І от меморандум. Тому я би просив би кожен раз при нагоді українським громадянам, суспільству задавати це питання політику, який думає, що у людей дуже коротка пам'ять. Ну а наразі три фракції, серед яких і «Батьківщина», Тимошенко, виступають проти ринку сільськогосподарських земель. Очевидно, від того, чи знаходиться політик у владі, змінюється і його позиція. Як показує останній приклад з ринком землі, очевидно, що так. З початку року Закарпатці сплатили понад 3 мільярди гривень податкових платежів. Внесок платників Закарпатської області впродовж січня-вересня 2016 року перевищив 3 мільярди 150 мільйонів гривень податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Зокрема, досягнення 9 місяців 2016 року перевищують минулорічні здобутки за аналогічний період на більше 800 мільйонів гривень. І загальної суми коштів, перерахованих до зведеного бюджету, більшість, а саме понад майже 2 мільярда гривень, отримали місцеві бюджети. Решта коштів, а це більше мільярда гривень, поповнила державну скарбницю. 97,5 тисяч закарпатців вже отримують субсидію на житлово-комунальні послуги. Таку інформацію оприлюднили в обласному департаменті соціального захисту населення. Поінформували і стосовно нового порядку нарахування житлових субсидій. Більше інформації у наступному матеріалі.
До опалювального періоду залишилися лічені дні, тому Департамент соціального захисту населення Закарпатської ОДА закликає закарпатців скористатися можливістю та оформити субсидію на житлово-комунальні послуги. Для цього громадянину необхідно прийти до органів соціального захисту за місцем реєстрації та заповнити заяву і декларацію про доходи та витрати осіб, зареєстрованих у помешканні. Якщо це орендоване житло, потрібно також додати договір оренди. Що з'являється умовою надання субсидії? Це наявність різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги і обов'язковою часткою платежу. І субсидія надається як різниця між цим і цим. Так звану обов'язкову частку платежу визначають, виходячи із середньомісячного доходу домогосподарства, а його органи соціального захисту беруть за попередній календарний рік. Нововведення у цьому розрахунку стосується пенсіонерів, які на момент звернення щодо призначення субсидії не працювали. Для них сукупний дохід береться із останньої пенсії місяця перед зверненням. Якщо йдеться про отримувачів пенсії, оскільки субсидія призначається лише на пенсіонерів, то довідки про доходи видають самі управління соціального захисту, оскільки в них наявна база про одержувачів всіх, не всіх видів пенсій, а за виключенням пенсій силовикам. Оскільки в органах соціального захисту відсутня база пенсійного забезпечення військовослужбовців, прокурорів і так далі, тобто силових структур. Житлова субсидія призначається з місця звернення за її призначенням до дати завершення опалювального сезону, але не більше, ніж на 12 місяців. Після закінчення терміну субсидії громадянин не повинен повторно здавати заяву та декларацію про доходи. Структурні підрозділи соціального захисту населення здійснюють розрахунок субсидії на наступний рік автоматично. Житлові субсидії призначаються на житлово-комунальні послуги на опалювальний період, не більше, ніж на 12 місяців, а субсидія на тверде паливо і скраплений газ призначається на календарний рік. Тобто на рік призначається житлова субсидія. Серед суттєвих змін при наданні житлових субсидій керівництво соціального захисту населення відмічає наступне. Громадянам, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг і звертаються за субсидією, пільги на період отримання субсидій додатково не нараховуватимуться. Також несподіваний сюрприз чекає на заощадливих закарпатців. Після закінчення опалювального сезону сума невикористаних субсидій на оплату послуг із індивідуального опалення повертається в державний бюджет за виключенням вартості 100 кубічних метрів газу та 150 кВт електроенергії. Ці заощаджені кошти будуть зараховані надавачем послуг як оплата на наступні розрахункові періоди. Європейське об'єднання територіального співробітництва – інституція Європейського Союзу, яка створює можливості для розвитку, в тому числі і для України та Закарпаття. Міністерський комісар Міністерства національного розвитку, директор Угорського центру розвитку в Будапешті та Брюсселі Антал Кіш розповів у інтерв'ю нашим журналістам, що Європейське об'єднання територіального співробітництва – велика можливість для розвитку економіки та свого роду тест на європейськість України. Про які напрямки допомоги вже йде мова? Ви кажете, що зможете надати не тільки просто Латвину, так, допомогу, а, власне, чи розглядали вже якісь інші проекти, не тільки екологічні, можливо, і господарські, економічні, розвиток підприємництва? Як і у всіх галузях життя, тут немає винятку, її і не буде. Ми маємо бачити те, що я казав вже і раніше, що Україна із реєстрацією ЄОЦ зробила історичну подію, відкрила свої ворота перед Європою, перед Європейським Союзом. Тут люди взагалі не менш талановиті, як і в інших частинах Європейського Союзу. У сільському господарстві ніде не вирощують іншу і кращу продукцію. Ми надамо допомогу в тому, якщо можемо сформулювати можливості ринку. Ми знайдемо коридори до Європейського Союзу, через які можемо реалізувати цю продукцію на багато вищому рівні. Відтак, на багато вищому рівні зможемо розрахуватись із виробниками, забезпечимо кращі можливості і в сільському господарстві, і в промисловості, якщо зросте потужність, а також в галузі туристики. Тобто у всіх галузях життя це ворота. Для України Європейське об'єднання територіального співробітництва – це ворота в Європу, яка тепер відкрита лише трохи. Питання до тих українців, які приймають політичне рішення, чи хочуть вони пройти через ці двері, що ведуть у Європу. Однозначно, що і Європа
Європейський Союз не відкриє свої ворота повністю, лише трішки. Після цього, якщо бачить, що тут є хороші речі, то відкриє і ширше. Саме тому я завжди жартома кажу, що для України є два шляхи – європейський та європейський. І дуже важливо зрозуміти, що європейське територіальне об'єднання ЄОЦ ТИСА – це перші ворота, що ми відкрили на європейському шляху. Якщо тут Україна отримує хороші результати і Закарпаття отримує хороші результати, то і в Європейському Союзі буде набагато більша довіра. Якщо будуть бачити, що Україна є учасником європейської юридичної інституції, але веде себе як чужий, як ворог, не хоче бути учасником, не знає, що з ним робити, тоді, на жаль, вони скажуть, що ми дали вам можливість, а ви нею не скористалися. Або ми дали вам можливість, якою ви скористалися. ЄОЦ – це не для Закарпаття, вона для всієї України, для всіх національних спільнот, що тут проживають. Можливість, якою потрібно знати скористатись. З двох європейських шляхів обидва ми намагаємось допомогти. Більше про перспективи українсько-європейського співробітництва у ексклюзивному інтерв'ю міністра Антала Кіша для М-студіо дивіться у п'ятницю о 20-й годині. Через махінації товари на суму майже 1 200 000 гривень залишилися на закарпатській митниці. На митному посту ТИСА працівники затримали автомобіль марки «Вольво» з причепом, в якому водій перевозив будівельні матеріали. Після проведення митного контролю та огляду вантажу виявили, що наявний товар не відповідає зазначеному в товаросупровідних документах. Загальна вартість переміщуваного у транспортному засобі товару – будівельні суміші, крихта, мармурова, шпаклівка, фарби, одяг, інструмент – становила майже 1 200 000 гривень, що майже в 5 разів перевищувала заявлену. У їдальні або навіть спортзалі нерідко проходять уроки у міжгірських школярів. Учні місцевої спеціалізованої школи змушені вчитись у пристосованих приміщеннях. Тим часом виправити ситуацію можна було вже давно. Тут ніяк не відкриють нові корпуси школи через брак коштів. Роботи заморозили ще у 2014 році. Більше про проблему Алла Легеза. У міжгірській спеціалізованій школі з поглибленим вивченням окремих предметів сьогодні навчається 544 дитини. Хоча розрахований навчальний заклад початково тільки на 400 місць, тож школярам доводиться тіснитися у класах. Ми постійно ходимо з класу в клас. У нас, наприклад, тепер класів не вистачає. Взагалі в школі, тому що достроюються ще два корпуси. Класів не вистачає на уроки іноземних мов і на інші предмети. Вчителі, у свою чергу, часто змушені проводити уроки у пристосованих приміщеннях, як, наприклад, в їдальні чи спортзалі. Це дуже складно. Ми відкидаємося на років 10 назад. Уявити цей процес не можна, тому ми обмінюємося постійно кабінетами. І вирішити цю проблему можна, адже місця, де розташувати додаткові класи, в школі є. Будівля навчального закладу розбита на 5 блоків, з них відремонтовані і облаштовані тільки 3. Роботи тут завжди проводили періодично, у міру поступлення коштів, а потім знову заморожували. Інтенсивно будівельні роботи розпочалися у 2004 році. До 1 вересня 2005 року майже всі будівельні роботи завершені, і ми свято першого дзвоника провели вже на подвір'ї в цій школі. Позаду школи зовсім інша картина. Тут ще все пустують і вже розвалюються на очах 2 блоки. Основні роботи в лівому крилі задньої частини будівлі вже зробили, все ж їх перестали фінансувати у 2014 році. Свого часу тут не тільки встановили вікна та двері, а й підвели всі необхідні комунікації. Залишилося тільки зробити косметичний ремонт, закупити техніку, меблі та шкільне обладнання. Другий рік фінансування не виділялося з обласної адміністрації і з селищної ради. Надсилалися клопотання в обласну адміністрацію стосовно фінансування, завершення фінансування цього об'єкту. На жаль, поки що обіцяють нам, що виділять кошти. І якщо кошти не виділять найближчим часом, роботи згодом тільки побільшає. Тут на очах псується цегла, а якщо почне протікати старий дах ще з 90-х років, то шпаклівка зі стелі і стін недоремонтованого 4-го блоку можуть відпасти. Та перш за все в експлуатацію ці приміщення потрібно ввести, аби розвантажити школу. Ліве крило задньої частини будівлі розраховано на 244 навчальних місця. Щодо правого крила задньої частини, у планах дирекції школи є варіанти, як його можна експлуатувати. Я думаю, що тут з часом буде і школа першого ступеня разом із дитячим дошкільним закладом, так званий НВК, що тут буде і гімназія, і академічний ліцей, тому що в
площа приміщень, розташування дозволяє це зробити. Тим більше, у нас ще є не завершене коригування проєкту третього блоку, де можна розмістити шкільний інтернат орієнтовно на 50 учнів. Тож варто сподіватися, що розпочати завершать, а гроші, вкладені в ремонт приміщень, не стануть викинутими на вітер. Харчування школярів – одна з проблем місцевих громад. Так діючий уряд вирішив питання забезпечення учнів перших-четвертих класів гарячими обідами. Нагадаємо, з початку цього року за бюджетні кошти харчують лише дітей пільгових категорій, інші – за рахунок коштів місцевих бюджетів. Навчальний рік вже розпочався місяць тому, та чи змогли органи місцевого самоврядування нагодувати школярів, знає Ірина Ковальчук. Знімальна група відвідала кілька шкіл у різних районах Закарпаття, аби дізнатися, чи забезпечили місцеві громади харчування школярів початкових класів. Почали з Малого Березного. Сьогодні пончики з лекваром, вчора суп і ще макарони з сиром. Із понад 150 учнів Малоберезнянської ЗОШ перших-третіх ступенів, майже половина, а це 71, учнів початкових класів. Обіди 14 пільговиків оплачує держава, а решта – за кошти місцевого бюджету. Харчуємо відповідно норм дитячого харчування по меню складеного 10-денного. Діти харчуються добре. Харчування у нас на суму 7 гривень. І харчуються діти в одну зміну. До кінця цього року школярі Малоберезнянської школи будуть забезпечені гарячими обідами за кошти місцевого бюджету. Рішенням сесії районної ради якраз було погоджено це питання вже до кінця цього року. І думаю, що так буде і надалі. Так що проблем поки що в нас із харчуванням немає. На Тячівщині ситуація гірша. Харчування школярів у першому півріччі 2016-2017 навчального року розпочалося із запізненням, лише із жовтня. Причину пояснюють депутати райради. Депутатами прийнято рішення виділення 600 тисяч на програму харчування. І саме, щоб я застав метою, щоб у вересні діти харчувалися за рахунок місцевого бюджету. Так і не були використані, за інформацією начальника управління освіти. Тобто, фактично, депутати стали заручниками діяльності районної державної адміністрації, яка не виконала рішення сесії районної ради. Наразі школярі харчуються коштом державного бюджету, місцевого та часткової батьківської плати. Закордонний паспорт подешевшав. З 1 жовтня набрав чинності закон України, який внесені зміни, зокрема до декрету Кабінету міністрів України про державне мито. Відповідно до законодавчих нововведень, при оформленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон державне мито не сплачується, тобто закордонний паспорт став дешевшим на 170 гривень. Наразі, аби оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, потрібно сплатити два обов'язкові платежі – вартість адміністративної послуги та вартість бланка. На сьогодні загальна сума оплати при оформленні закордонного паспорта з безконтактним електронним носієм складає 391 гривню 47 копійок. У 2017 році Україна почне перехід на страхову медицину. Про це заявляють в Міністерстві охорони здоров'я. Триватиме цей процес 3 роки. Трансформація стартує з запуску сімейної медицини європейського зразка на базі існуючої первинної ланки української системи охорони здоров'я – поліклініки, амбулаторії, центри первинної медико-санітарної допомоги. Як повідомляється, у результаті реформи українці зможуть вільно обирати сімейного лікаря і педіатра для своїх дітей та підписувати з ним прямі угоди з чітко прописаним обсягом послуг, гарантованих і оплачених державою. У випадку, якщо пацієнта не задовольняє сімейний лікар, він зможе його поміняти. Крім того, у рамках реформи МОЗ обіцяє прискорити процедуру ліцензування медичних практик, а також спростити та гармонізувати з європейським законодавством санітарні правила і нормативи для відкриття медичних практик. Майже 400 тисяч гривень штрафу отримали закарпатські електрокрадії. ПАТ «Закарпаттяобленерго» інформує, що за період з 26 вересня по 2 жовтня поточного року працівниками товариства виявлено 57 фактів крадіжок електричної енергії. Зокрема, вони склали 47 актів про порушення правил серед населення та 10 актів в юридичному секторі. Це приватні підприємці, фізичні особи, підприємства, фірми тощо. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення впродовж минулого тижня було виявлено у Тячівському та Ужгородському районах. При цьому найчастіше незаконно споживали електроенергію шляхом пошкодження та зриву пломб на приладі обліку, а також втручання в роботу приладу обліку шляхом пошкодження.
Зима вже на носі, в Ужгороді ніяк не завершать ремонт доріг. Ще з літа на місцевих вулицях тривають ремонтні роботи. Через це рух автотранспорту час від часу паралізований. Місцеві скаржаться на затори, а в міській раді просять ужгородців бути терплячими. Новий асфальт, оновлена водостічна газова система, тротуари. В Ужгороді триває капремонт вулиці Собранецької. Система застаріла, також чеська, в 30-му році прокладена, вся дорога знаходилася в аварійному стані, і водопровідні води на будинки з чеської застройки. Міняємо води, будуємо колодці, ставимо пластикові труби, підводимо до будинків нові водопровідні води. До кінця тижня водоканал завершить свою роботу. Працівники водоканалу кажуть, система водопроводу застаріла, подекуди і взагалі згнила. Не було тут і належної ливньової каналізації, про що свідчили величезні потоки води під час дощів. Потребувала заміни і газова система. Виявлено, що на даній ділянці був виток газу, значить газовики зараз її міняють. Тому трошки робота затримується. А тим часом, поки робочі працюють, центральна вулиця міста перекрита. Відтак в місті затори. Перекрили в місті і Підгірну. Нагадаємо, майже місяць тут ремонтували водопровідні системи, робили нові тротуари, вулиця була перекрита. Днями ж рух відновили, проте ненадовго розпочали асфальтування. А тут ще більший затор, що паралізував рух центральними вулицями міста, починаючи з перехрестя біля Жупанацької. Ужгородці скаржаться на довготривалість робіт. Пан Андрій – таксист. Вже 5 хвилин стоїть у заторі. Чоловік каже, неодноразово бачив, як робочі сидять без діла. Стоїш по півдня в пробці, а там один з лопатою стоїть, нічого не роблять. Уже третій місяць. Хоча б в одну сторону пускати, одностороннє зробити. Робити одну половину, потім другу половину, не так. Міські раді пояснюють, роботи затягнулися, адже потрібно було перевірити мережі. Запевняють, хочуть зробити якісно раз і назавжди. Під Гірною обіцяють рух запустити вже завтра, однак ненадовго, адже з наступного тижня тут почнуть асфальтувати дорогу. Скільки будуть тривати роботи на Собранецькій, поки сказати не можуть. До кінця жовтня та ділянка має бути. Але, щоб ви розуміли, ця вулиця буде розбита на 2 ділянки, тому що вона ще буде від Кошицької до 4-ї школи. Да, є незручності, але якщо ми хочемо мати гарні дороги, гарні тротуари, то ми мусимо потерпіти. Наразі в Ужгороді передбачено близько 80 мільйонів на поточні та капітальні ремонти доріг, 36 мільйонів на капремонти, 18 на внутрішньоквартальні проїзди, інші кошти на тротуари, заміна водовідведення. Поспішають освоїти і 6 мільйонів державних субвенцій. Тож на черзі ремонти доріг і на Закарпатській, Університетській, Дравецькій. Міські раді просять містян бути терплячими. Особливе свято. Рахівська довгожителька відзначила свій 101-й день народження. Привітати місцеву старожилку прийшли рідні та близькі. Отримала бабуся й несподівані подарунки, які саме, дивіться у наступному матеріалі. За святковим столом з нагоди 101-го дня народження Верони Фалтінської зібралося чимало людей. Донька, внучка, правнуки, похресники та сусіди. Народилася іменинниця у селі Богдан, що на Рахівщині. Декілька років жила у Чехословаччині у старшої сестри. На Штриці, там, в Чехії. Сестра її забрала була, старша сестра. І на плаву робила з чоловіком. Робили тяжко, робили у луах, де драбиці, дамби спускали, ліс спускали. Робила тяжко. Ходила туди так постійно з дідиком, вони там працювали з дідиком. 25 років мала мама, коли вернулася, відтак віддалася за батька мого. Тут є спеціальна, батько був такий, ну, бетяр такий, бетяр був. Чимало і пережила ювілярка за своє життя. Правнуки кажуть, що неодноразово розповідала про післявоєнний час. Він, за її словами, був найважчий. Розказувала, що ходили по 25 кілометрів, 30 кілометрів, пішком ходили, там, мінялися там їдою якоюсь. Там десь картошку хтось здасться, хтось якусь пшеницю, такого мінялися. Найбільше бабуся любить співати, що із задоволенням і продемонструвала. Не жікає мрада маш, ах, озвесела, ах, болі, ти крутне сльози, боїмся, боїм,
же мне заволаш. Долучився до привітань з нагоди 101-го дня народження і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені іменинниці вручили цінний подарунок – холодильник та квіти. Вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам здоров'я, щастя, успіхів, родинного тепла, затишку, щоб вас завжди отак окружали ваші рідні. Не забули про довгожительку і у місті. Міський голова Рахова Віктор Медвідь привітав ювілярку і висловив сподівання на такі приємні зустрічі ще не один рік. У Синевирі на Міжгірщині закривають всі в'їзди через оленів. По всій території парку, на всіх дорогах та в заїздах встановлюються, закривають на замок шлагбауми. ВНПП Синевир розпочав серед оленів, який триватиме до кінця жовтня. У зв'язку із цим всі проїзди на території нацпарку закриті, встановлені шлагбауми, а територію від браконьєрів охороняють працівники державної охорони та єгерська служба. Чергування проводиться у місцях скупчення тварин, аби забезпечити охорону фауни від браконьєрства та хижаків в період реву оленів. У цих місцях категорично забороняється випас домашньої худоби, перебування в урочищах сторонніх осіб, туристів, автотранспорту та будь-якої діяльності. Також в цей період здійснюють облік тварин. Відродили після кількарічної перерви. Міжнародний пленер «Хуст Арт» знову збиратиме майстрів пензля. Днями стартував вже шостий за рахунком пленер. Учасників мистецького заходу цього разу зібралось більше двох десятків. Серед них – митці з Молдови, Латвії, Швеції та Південної Кореї. Митці з 15 країн з'їхались до Хуста, аби взяти участь у наймасштабнішому у краї мистецькому заході. Не забуваємо, що у попередні роки Хуст Арт збирав чималу кількість художників із різних куточків світу. Наразі міжнародному пленеру таки дали друге дихання. Якщо брати по рахунку, це шостий пленер. У нас просто була невеличка тривала пауза 5 років, але ми, думаю, постараємося, що цей вже пленер стане у нас дійсно традиційним. І сподіваюся, бо важко починати, але я думаю, що з часом ми знову наберемо таких обертів, які в нас були 10 років назад. А саме на сьогоднішній день ми провели 5 пленерів, один по скульптурі. Власне, шостий міжнародний пленер «Хуст Арт 2016» стартував. Наразі його учасників нараховується більше двох десятків. Серед них – митці з Молдови, Латвії, Швеції та Південної Кореї. А також чимала кількість місцевих художників. Пленер буде тривати до 9 жовтня. 9 жовтня фактично ми будемо підводити результат пленеру. І ви зможете, і гості, і глядачі, подивитися вже роботи, які напрацьовані на цьому пленері. 9 числа, то якраз коли ми відзначаємо Україна День художника, ми традиційно так завершуємо пленер. На урочистому відкритті пленеру, окрім учасників, побувало й чимало гостей, яких розважали запальні та юні цимборики. Цього дня представили глядацькому загалу і виставку робіт, виконаних на попередніх пленерах «Хуст Арт». 6 чи навіть 7 десятків полотен прикрасили стіни галереї, а кілька неординарних скульптур закордонних гостей додали вернісажу родзинки. Я вам твердо обіцяю, що послідуючі роки ми не будемо зупинятися, а проводити ці пленери щорічно, щоб ми більше могли контактувати з усіма з вами. Я вам бажаю гарно відпочити, гарно намалювати, отримати багато насолоди. Ну і, звісно, в преддень Дня художника 9 жовтня ми зустрінемося, підведемо підсумки, побажаємо один одному дальнішої доброї долі і щастя, і все буде добре. У ході пленеру учасники ознайомлюються із дерев'яними пам'ятками архітектури та відвідують родзинки Хуйського краю. Кілька картин поповнять і фонд картинної галереї. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Дякую, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.